разу з мікрофоном на Майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ніби. Шановні глядачі каналу СТБ, щось ми ще не проснулися тут на Майдані, так тихенько співаємо, тихенько. Ну ми розпіваємось, я гарантую вам. Сьогодні ми з прекрасним колективом народних артистів України. Ну вони не всі народні артисти, деякі заслужені. Хтось один стане переможцем у нашій грі, яка називається «Караоке на Майдані». Це гра. Це не вокальний конкурс, це не вступ до консерваторії чи Євробачення, не дай Бог. Це просто гра. От хто сьогодні виграє і хто сьогодні піде з телевізором вітрової марки «Королівський смак», це такий королівський подарунок вітрової марки «Королівський смак» і стане претендентом на автомобіль в кінці року. Тому що у нас постійно в «Караоке на Майдані» з нами «Королівський смак», якість королівська, ціна... Прекрасний, смачний, надійний партнер. Надійні партнери – це те, що потрібно кожному з нас в житті. Правильно? Так! Отже, перший тур співають всі пісні, яку я зараз скажу, яку. Вибираю трьох чоловік, четвертому продаю місце у другому турі у результаті аукціону. Пісня в першому турі, прекрасна пісня, одна з останніх пісень Андрія Кузьменка «Дільфіни». Давайте згадаємо в лютому, що є гаряче, тепле море, де плавають дільфіни, і ми там з вами в плавках, купальниках, корови з нами разом плавають і гріємось під сонцем. «Дільфіни» співають всі, ваші оплески вам, тим, хто сьогодні хоче виграти. Підкидує чайки вниз і вгору, як тенісні шарики. Де їх дім, куди вертатись? Шукати варто чи тут лишатись? Їм трохи легше жити, ніж тобі. Вони не мусять зустрічати кораблі. Шукати світло у темному вікні. Немає змісту, скажи тобі. Холодну воду, не бійся намочити ноги. Переплести кілометри льоду. З дельфінами по той бік моря зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, перепусти кілометри льоду, з дельфінами на той бік моря зайди. Є-є-є, співайте? Так. Це програш, підожіть, не співайте, попишу ще. Давайте почнемо, мабуть, з якоїсь... З мене пляжі, вітер з моря на пісок не ляжеш. Ніхто не ходить, одні дельфіни. Розуміють, що нічого не зміниш. А ти чекаєш сигнал маяка або з туману корабельного гудка. Голос охрипло старого моряка. Зайди, хочеш, іди, шукай. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги. Перепусти кілометри льоду з дельфінами на той бік. Холодну воду, не бійся намочити ноги, перепусти кілометри льоду, з дельфінами по той бік моря. Ти холодну воду, не бійся намочити ноги, перепусти кілометри льоду, з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, перепусти кілометри льоду. Дельфінами на той бік моря. Дельфінами намочити ноги, переплисти кілометри льоду. Дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду. Дельфінами на той бік моря. Той бік моря, зайди в холодну воду, не бійся намочити
мочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. У вас що, власні пісні «Дельфіни»? Найкраще її, на мій погляд, проспівали оцей хлопчик, оця дівчинка і дівчинка оця. Давайте погукаємо оцих трьох учасників. Виходьте, будь ласка, ви і ви. І ми з вами зараз познайомимось. Ваші оплески. Вас звати? Анастасія. Я вас десь бачив. Не знаю. Як вас звати? Аліна. Я вас десь бачив. Ні. Дмитро. Діма, я тебе бачив? Так, в Херсоні, мабуть. В Херсоні? Так. А ти співав, чи ти просто стояв і дивився на мене? Ні, просто стояв, смотрю. В 40-му ряду. Да. Я тебе згадав. Отже, сьогодні такий список пісень. «Он» – Вінницька, Альона. «Кохання золота» – Наталя Бучинська. «Увліуфт» – Монатік. «Серденько» – Олександр Пономарьов. «Бо в сні літаю» – Віктор Павлік. «Прірва» – The Hard Kiss. «Я спросив у Ясеня». І далі «Love You Like a Love Song» Селена Гомес. Це пісня за 200 гривень, вона дуже проста. 300 гривень за неї я не дам. Беріть список, читайте, незнайомці. Сьогодні у мене на караоке на Майдані люди, яких ще ніколи не зустрічав. Яка дивина. Шановні громадяни, хто хоче взяти участь у передачі «Караоке на Майдані»? Я! Бабки не проблема. Бабки не проблема? Дивіться, початкова ставка, якщо бабки не проблема, не 50 гривень, а 100. Щоб ми довго тут не мерзли. Добре. А якщо у вас... 150 гривень, хто сказав? Ні. Секундочку, діти, ви точно будете торгуватися? Так. 150 гривень... 500? 500 гривень корова, раз. Так, ти сказала 500 корова. А ми 550. А ви сказали 550. Тисяча. Тисяча. Тисяча від корови. Корова, а дико извиняюсь, ну, а гроші де ви тримаєте? В женщині. В сейфі. Серйозно, ви з коровою? Так. Да. Ви... Я її менеджер. Це ваша? Менеджер корови? Да, я ніколи не думав, що в селі, коли пас корів, сказати, що я менеджер корови. Корова не сама, а з менеджером. Тисячу, ви сказали, 250? 1200? За себе? Як вас звати? Леван, я грузин, гости сьогодні. Леван, ви будете співати? Ні. Ах, господи. 5000. Гуля. Товаришці, це моя сцена, йди отсюда. Я скажу, сьогодні якась дивна передача. І корова торгується. 2000? 2000 корова, раз. 2500. Ви за себе? Радість моя, я тебе 300 років не бачив. 3000 за корову, раз. Корова за 3000. 2. 3500? Привіт. Ти... Я рада вас видіти. Я тебе радий бачити. Скільки ти років не ходила на караоке на Майдані? 15 років. Я соскучилась дуже. Ти 15 років не ходила на караоке на Майдані? Корова, тут є люди, які тебе переб'ють. 3500 раз. 3550. Ні, у нас далі крок там 100, у нас там крок 100. 4? 4 тисячі корова, раз. Ти реально от хочеш викинути таку суму? 4500, раз. 5? 5 тисяч, раз. 5500? А в тебе хто менеджер? Ти сама? Саба собі менеджер? 5500, раз. 5600, раз. 5600. 2, 6000. 6000 раз. 6100. Друзі, якщо ви щойно проснулися і бачите, що корови торгуєтесь, не падайте в обморок. Це реально караоке на Майдані. У нас чомусь на Майдані сьогодні корова. 6100 раз. 6200. Це нормально. Дівчинка торгується. Раз. 6300 корова. Раз. 6300, і ми почуємо вперше в історії караоке на Майдані корову. 6500, до побачення. 6500, раз. І у вас є гроші? 7000. 7000, раз. 7500, раз. 7600. 7600. Люди добрі, підтягуйтесь. У нас
У нас дивна історія, у нас аукціон, торгується корова і дівчинка, але переможе Ліван. 7602, 7600. Як вас звати, корова? Наташа. Де? Наташа, де ваш менеджер? Ідіть сюди. Шановні громадяни, у нас вперше в історії коровки на Майдані. Нарешті ми доспівалися вже до коров. Ви власниця... аніматорського бізнесу. Раз, два, три. Скільки аніматорів? П'ять. Я колись тяг, бо не немає. Скільки було? 7600, да? Да. 7500. Боже, що можна було торгуватися і торгуватися? Так, як звати вас? Мене Юля зовут. Юлічка, ви йдете до нас своїми всіми грошима. Корова, яку ми називаємо Наташою, стає сюди. Таким чином, менеджер корови Юля заплатила за корову 7600. Корова! Чемпіон! Вона стає джокером, місце продано, ваші оплески корові Наташі! Першою співає Анастасія. І давайте ми з нею поговоримо трошки. Точно ніколи не була на коровки на Майдані? Точно. І навіть не робила спроб ніяких? Робила спробу у Кам'янці-Подільському нещодавно. І там ти не дійшла до нас? Ні. Я до тебе не дійшов. Де ти живеш? Живу тут зараз у Києві. Навчаюсь. А що ти робила в Кам'янці-Подільському? Спеціально на коровки приїхала? Так. Та ти що? Ну, я з Кам'янця-Подільського. О, зрозуміло. Яка в тебе сім'я? Які в тебе вподобання? Скажи, що ти... Тато, мама, брат, собака з нами живе. Товста. Товста собака? Так. Навіщо ви годуєте собаку? Знаєш, що вона коли ви... Вона сама. Ти хочеш сказати, що вона сама вміє відкривати холодильник і їсти все, що там є? Я думаю, вона що... вміє дуже просити, гарно. Скажи, будь ласка, у вас є корова вдома? Ні. В селі ти коли-небудь корову доїла? Ні. У тебе є чудова нагода сьогодні попробувати. Ти співаєш пісню, яка називається? «Кохання золото». Ваші оплески першої учасниці, слухаємо її. Коли прийшло кохання, в тім горіло полум'я душі мої. Тобі не холодно, мені не холодно, а я в полон твоїх обійм хотіла прилетіти вже давно. Кохання золото, мовчання золото, а я розтану у сотні наших дней твоє стану, а ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках. Лишилося німо кіно, мовчання золото, кохання золото. Плески! А я розтану у сотні наших мрій, твоєю стану, а ти мене зігрій. А я розтану лише в твоїх руках, не хапалає завжди ти вогонь, не засне наших серцях. Настя! Дякую! Ну і хорошо все було. Добре? Досить тобі оплесків? Нормально, да-да-да. Як можна думає? Більше? Ні, вже не можна. Уже все відаплодували, далі розберемось. Далі у нас співатиме... Аліна. Аліна, бери мікрофон. Аліна, здравствуй. Добрий день. Аліна, як поживаєш? Все добре. Нема ніде проколів? Нема. Жодному з предметів, які ти вчиш? Ну, трішки вища математика, трішки. Що таке? У тебе є предмет вища математика? Так. А де ж ти ж навчаєшся? Що ну, таке? Перший курс – Національний університет біоресурсів і природокористування України. Ви що, не знали? Ви що, не думали, що вона саме там навчається?
Мішо, будеш у нас екологом? Ні, я буду економістом. А навіщо ти в такий складний за назвою вуз, щоб стати економістом? Ну, так вирішила. Так вирішила доля, чи батько, чи ти, чи там конкурс був маленький? Я вирішила. Ну, у вас цікаво навчатися, скажи чесно? Так, дуже цікаво, чесно. У вас корпуса теплі? Ну, такої. Добре, живеш в гуртожитку чи де? В гуртожитку. Скільки у вас красивих і розумних в гуртожитку живе в одній кімнаті? Троє. Всього? Так. Так у вас гарний вуз. Угу. Чи ви вижили всіх інших? Ні, нас ми троє і таракани. Ну ви ж екологи, ви ж їх не можете труїти, правильно? Вам же їх жалко. Вони ж такі милі. Пісня? Прірва. Шановні громадяни, давайте послухаємо, як співає Аліна пісню «Прірва». Ваші оплески Аліні. Не відчиняй мені, не розглядай мене крізь призми зачарований. Лишай мене, прокинувшись у теплій весні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі, біля прірви на краю. Запам'ятай. Я вічно житиму під скронями твоїми мої пісні. Ти вже зненавидів, ми тонемо у вічній війні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі, біля прірви на краю. Там, де сідає туман, сядь зі мною поговори. Гей, гей, що за право ти мав так тримати мої думки в небо? Далі співає Діма, Дмитро. Оплески Дмитрові. Просиш вас, просиш підтримувати учасників їм. У них же екзамен зараз перед глядачами на Хрещатику, перед телеглядачами. Дмитре, розказуй про себе. Родом із Херсона. Так. Поэтому сразу же передаю привет родному городу. Чтобы не всем, забудь. Кто меня знает, конечно же. Учусь сейчас в Киевском университете культуры, музычном эстетстве факультет. Музычное эстетство, вокал. Эстрадный вокал. Эстрадный вокал, так. Да. Вот. Исполняем песню «Василина». Попав ти в 100 гривень, якщо вийдеш у фінал. Якщо вийдеш. Ну, то і так є. Чесно кажучи, я боюсь, що в фіналі у нас однозначно буде корова, навіть якщо вона промикає свою пісню. Ну, це залежить від вас. Треба оцінювати все-таки спів караоке на Майдані чи ні. Що в караоке на Майдані важливіше? Спів чи образ? Чи бажання? Ну, у корови сьогодні це неплохо вийшло, на самом деле, да? Тобто співати, співати нема смислу їй. Ні, серйозно, в караоке на Майдані перемагають ті, хто класно співає, чи ті, у кого просто день видався? Это совокупность, все очень важно. И... Совокупность? Да. Боже, я ведь сегодня слова знаешь, совокупность. И спив, и підтримка, и оцінка. У тебе бували в житті вже совокупності, які тобі допомагали кудись просунутись далі, чи щось виграти, чи...
Не було? Ні. Ще жодної совокупності не вийшло? Ну, тобто, ти йшов, йшов, нарешті ти зустрів караоке на Майдані, і це перший твій вокальний телевізійний конкурс, і ти вже бував на X-Factor, на Голосі. На караоке тут же бував у вас 4 роки тому. Шановні громадяни, давайте послухаємо пісню... Василина. Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими легінями? Всі разом і співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино. Василино, Василино, файно, Василино. Із краси води напитись, знаю, добре знаю, та чомусь з твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино. Василино, Василино, файно, Василино. Дмитро! Далі у нас співає Джокер. Джокер Наташа. Вона ж корова Наташа. Здрасте. Це не грубо звучить, корова Наташа? Ні, мені дуже приємно. Скажіть, будь ласка, я точно вас не знаю? Ні. И никогда не бачив? Нет. И без костюма не бачив ніколи? Ну, это уже вам лучше знать. Я не знаю, про що говорити з коровами. Де пасетесь? Як ся маєте? Ну, сейчас уже нигде. Чи є у вас бичок? Есть, есть. Есть? Да. Як його звати? Андрій. Добре. А що це у вас за менеджер? Это Юля. Менеджер Юля? Да. У неї мій паспорт. А також одяг. Да? Да. Ви програли її в карти, чи як? Як це все відбулося? Чому саме ви корова, а не, скажімо, Юля? Ну, просто мені потрібні були гроші. І я повірила їй. За вас ваш бичок не заступився, що от у вас все забрали? Паспорт? Він теж тут працює. А ким він працює? Ну, цим пінгвіном. Яку пісню ти сьогодні вибрала, Наташа? Софія Ротару «Научи сміятися». У тебе вже трошки вийшло «Научити нас сміятися». Давайте послухаємо нашу сьогоднішню джокершу. Наташа, вона ж ростова корова в караоке на Майдані. Ваші оплески четвертому учаснику. Научи смеяться,
часа, разбивая тени, слышит голос твой. Научи смеяться, научи прощаться, чтоб не прекращалась бурная любовь. Это мои. Это твои, а куди твой пингвин втік? Радість моя, дивись, мені все сподобалось, крім однієї речі. По-моєму, ти повторювала весь час ті самі слова. Так, да, я розтерялась. Чого ти розтерялась? Ну, просто ви рядом, це так трогательно. Я не трогав тебе, я просто пару раз отак от тебе направив. І... Все є на камері. Секундочку, ти прийшла зафіксувати, як я тебе трогаю, а потім подати на мене в суд? І нарешті ти станеш вільною і багатою, да? Корова Наташа заспівала ваші обласки. Мені дуже сподобалася твоя, твоя така, і все, не чіпаю взагалі, твоя радісність, твоя безпосередність. Коли настане літо, прийдеш, роздягнешся, хоч подивлюсь на тебе. А поки що ти для мене загадка. Хто вважає, що далі повинна співати Настя, ваші обласки Насті? Хто хоче далі чути Аліну, ваші обласки Аліну? Боже. Хто далі хоче чути Діму? І нарешті, хто далі хоче чути Джокера Наташу Корову, ваші обласки Наташу? Корова роліт! Наталочка. Іди до мене. Ти не потрапляєш у фінал, дай мені капицю, да. Ти, корова отримує 10 яєць, це ж не смішно? Я поділюся своїми. На жаль, шоу, яке ти сьогодні нам створила, воно не викликало овацію і крики «Браво!». Я привикла. Проводжаємо корову Наташу з Майдану! Добрий день ще раз. Ні, я кажу, до побачення. А, до побачення? Так, у тебе було менше обласків. Поплескайте, будь ласка, їй на прощання. Це не прощання тобі, плескання. Так само, як і 10 яєць від караоке на Майдані. Це сувенір про те, що ти співала, але не змогла. Але до ще прийду. Ще прийдеш, будь ласка, до побачення. Проводжаємо з Майдану дівчинку. Аліна і Дмитро за оплесками глядачів стали фіналістами. І зараз будуть для вас співати у фіналі. Леді має право вибрати собі капелюх. Ти будеш збирати другою, ти будеш збирати першим. Так. А можна, щоб хто б збирав? А чому ти не хочеш сам збирати? Ти такий лінькуватий хлопчик? Ні, текст дуже нужен. Ну що, я тобі поможу з текстом. Хорошо. Яку пісню ти будеш співати? Ну, почали з Дізя і закінчимо. Дізя Павук, пісенька. Так, ти вже співаєш другу пісню поза списком, правильно? Так. Ти зараз, коли збереш капелюх гроші, ти вже 200 гривень віддаси своїй конкуренції. У нас таке правило. Все, я тобі тримаю текст, а ти співаєш і збираєш. Отак от, подовжуй руки. Веселей, Майдан, веселей, поддерживай. Не стесняйся, денежку бросаем побольше. Правое правило. Петлишка, жив собі павук, чорний горошок, мав аж 8 рук. Майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Потяг посік павуків, він вів мухи комарів. Хавав мене прямо з рук. Дресирований павук, батька посік павуків, він і мухи комарів. Хавав то саме, що я, шкода батьки вже нема. Жінку під ліжко він собі привів, а
павучиха, рідкісна коза, з'їла лахут, батьку павука. А мораль є такова, з'їла папа мужика, потя посіх павуків, він любух і комарів. Хабав мене прямо з рук, пресирований павук. Батька посіх павуків, він любух і комарів. Хабав то саме, що я, шкода батьки вже нема. Потя посіх павуків. Стоп! Рахувати гроші буде... Як вас звати? Сергій. Як? Сережа. Сережа, ви звідки? Я з Вінниці. Сережа з Вінниці. Сережа з Вінниці. Давайте, вінницькі люди зараз у нас тут керують. Сережа, забирай капелюх. І другою фіналістка у нас Аліна. Так. Україна Петрененка. Це пісня поза списком? Так. Таким чином ти виконуєш першу пісню поза списком, правильно? Так. А твій суперник виконав дві пісні такі? Коли ти збереш кошти, то з нього буде 100 гривень в твій капелюх. Добре. І може це тобі дозволить навіть виграти. Угу. Подивимось. Ти хочеш співати тут в центрі? Так, ще а мені не хочеш сама збирати гроші? Ні. Давайте, хай сьогодні позбирає гроші Ліван. Ліван, іди сюди. Ліван, ти вмієш рахувати гроші? Считати деньги вмієш? Ух, і що так. Ти довіряєш Лівану? А є якийсь вибір? Ні, якщо ти скажеш, що ти йому не довіряєш, я виберу іншого рахівника. Та давайте його вже. Ти откуда сам? Откуда я родився в Сухомі. Сухомі. О, знаю такий город. Будь ласка. Так, ти Абхазія, знаю. Ти береш так. Ліван, протягуєш руку. От так от. Зараз, коли Аліна буде співати свою пісню, ти ходиш і збираєш гроші. Ходиш і збираєш гроші. Добре? А потім читаєш. Дороги іншої не треба. Поки їх зорить шумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити тобі. Живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далекій долі, і вірне серце твого сина я кладу. Лівана, що це означає? Ти так підняв якусь купюру і батер по голові. От це що означає? О, це по-грузински барака називається. Що, много було? Буду знати. Так, все. Ні, що значить ні, ні, ні. А у нас традиційна рубрика «Новий хіт» і у нас ще один Дмитро. Дмитро Коляденко! Та тебе шапочка класна. Доброе утро, доброе утро, друзья! Игорь Васильевич, как настроение? Да мы что, сегодня еле проснулись, скажу тебе честно. Так надо же это, просыпайтесь, друзья. Скоро вообще день Святого Валентина. Да. Эй! Ну что, поем, танцуем? А что поем, танцуем? Я спою новую песню, которая называется «Танцы и шманцы». Танцы и шманцы от Димы Коляденко. Давайте, правая ручка. Так. Все. Репетируем. Раз, два, три, четыре. Поехали. Оп. Веселей. Ручка. Если ты сидишь, то поднимайся. Мастер-класс плохого поведения. Ну все 32 раз улыбайся. И себе поднимешь настроение. Музыка громко. На все колонки. И пусть так пошивать, пика, у всех гудят пика.
слышать на волнах радиостанций. Всего один только припев, только эти танцы, шмансы, танцы, шмансы, танцы, шмансы, танцы, шмансы. Левой ногой, правой рукой, танцы, шмансы, танцы, шмансы, танцы, шмансы. Следуй за мной, следуй за мной. Девочек или мужчин? Девушки, леди? Мужики! Музыка громко на всю колонки. И пусть от нашего бедра у всех гудят перепонки. Звучит на волнах радиостанции. Всего один только припев, только эти. И бросишь! Танцы, шманцы! Танцы, шманцы! Танцы, шманцы! Левой ногой, правой рукой, танцы, шмансы, танцы, шмансы, танцы, шмансы. Следуй за мной, следуй за мной. Танцы. Шоу «Караоке на Майдані», і у нас народність полягає в тому, що всі можуть співати, рахувати гроші, аплодувати і можуть виступати в якості музичних експертів. Зараз я підійду до когось з вас, хто хоче сказати критичні зауваження пісні «Танці шманці». Ну-ка. Хто хоче висловити критику пісні і автору, будь ласка, ну-ка, скажіть. Очень понравилось. Волшебное. Это не критичное зауваження. Это... Замечательная, сказочная песня. Дивіться, нам треба допомагати артистам рости, розумієте? А ви кажете, все прекрасно, Діма хороший, пісня хороша. О, професор консерваторії, до речі, он у нас случайно тут, да, да, будь ласка. Як вам пісня? Пісня хороша, но дуже багато шманців. Будь ласка, виправте цю всю історію зі шманцями. Ваші оплески, Дмитро Коляденко з піснею «Танці шманці». До свидання, друзі! Ігор Васильович, до свидання, спасибо большое. Мікрофон залиш, будь ласка, спасибо. І зараз я скажу, хто з вас найактивнішим болівальником сьогодні був, після цього оголошуємо результати програми. Найактивніший болівальник, слава Богу, в лютому місяці визначається дуже просто. Дуже просто і елементарно. Оця дівчинка отримує флешку, а оця дівчинка отримує від мене капелюшок. Спасибі, що були сьогодні з нами. Як вам танці, шманці? Супер. Діма веселий хлопець, скажи. Да. Просто от як він придумав? От, як, треба було мені тепер кожної передачі «Караоке на Майдані» щось нарізати, в кишеню класти, хопа, і ви веселі. А так не допросишся оплесків нашим фіналістам. Бачу оплески нашим фіналістам. Нагадаю, що передача «Караоке на Майдані» має надійного смачного партнера торгову марку «Королівський смак». Нагадаю, що сьогоднішній переможець отримує королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак» – телевізор. І нагадаю, що всі переможці усіх програм, які відбуваються щонеділі, в кінці року збираються і визначають найкращого народного співака 2018 року. І він так само, як останні 6 років поспіль, отримує автомобіль від торгової марки «Королівський смак».
Шановний Хрещатик, шановні телеглядачі, шановні учасники, рахівники зараз оголосять результати, коли я у них запитаю. Це я тобі вручаю капелюх, я вмію рахувати гроші, я вмію считати деньги. Це же правда написано? Так. Да. І перед тим, як ми почуємо результати, я нагадаю, що ми продовжуємо допомагати важко пораненим бійцям АТО. Благочинно наші учасники, наші глядачі можуть допомогти Костянтину Попко з Рівного. Його було поранено 13 серпня 2017 року під Водяним. І він до сих пір лікується. Скажи мені, будь ласка, Сережа, яку суму публіка кинула Дмитрові, майбутньому співакові з Херсону? Ну, тут йому положили ще 100 гривень. Ні, 100 гривень не рахується. Забросили назад в шляпу, угу. А помимо этого 1562 гривні. 1562 гривні? Щось така якась дуже велика сума, як для сьогоднішніх часів. Ліван, скажи мені, будь ласка, яку суму тобі вдалося нас читати в той шляпі? Я зараз плакати буду. 809 гривень. Плюс 100 гривень звідти, 909 гривень – це менше, ніж у Дмитра. Дмитро сьогодні прийшов з однокурсниками на Майдан, я відчуваю. І він переміг! Ну добре, ні, так ні. Спасибі вам, що ви так швидко і вправно порахували гроші. Ми обмінюємося капелюхами, у нас є така традиція. Спасіба, геносвалі, гамарджоба. Гамарджоба, що це означає? Здравствуйте. До побачення, що означає до свидання. Нахвамдис. Да. Я очень рад. Я сегодня улетаю. У меня жена украинка. Я рад, что вот сегодня повеселились чуть-чуть, поигрались, посмеялись. Слава Украину! Героям слава! Так. Ну ви нарахували гроші, переможця. Ви точно правильно порахували? Да, все правильно считал. А я не работал у себя в кафе, если... Ти б не працював в кафе, якщо б не мав ці деньги? Звісно. А ти, до речі, ким працюєш? Реставратор. Реставратор мебель. Чи ресторатор? Да. Реставрацію роблю, мебель. Все, до побачення, до свидання. До свидання. Є претензії? Ні. А до суперника? Теж ні. Точно? Ти така добренька? Тоді кажи спасибі людям за те, що вони тебе сьогодні слухали. Дякую всім, хто мене підтримував, хто мені кидав гроші. Я була дуже вдячна вам, що ви мене вибрали, що я прийняла участь. Будь ласка. Наступного разу буде краще. Так? Да? А наступний раз буде? Не в грошах щастя? Угу. Точно? Так. Ну, сьогодні для тебе точно так. Будь ласка, королівський смак, корзинку береш і несеш в гуртожиток, і там нарешті ваші таракани хоч щось пристойного з'їдять. А не ті крихти, які вони мають після вас. Проводжаємо Аліну з Майдану. До побачення, Аліна. Ну що, у нас сьогодні ще один випадок, коли людина все-таки змогла перемогти в караоке на Майдані, при цьому раніше програвши. Цей випадок стався саме сьогодні. І герой цього випадку Дмитро... Тищенко. Дмитро Тищенко – найкращий народний співак України на наступний тиждень. Я благодарю каждого, кто меня поддерживал. Все деньги, которые оказались здесь, с помощью этих денег я выиграл. Поэтому всем спасибо. Еще раз передаю привет родному городу Херсону, всем, кто меня знает. Киев, Херсон, родным, близким. И голосуйте в облюбовом записи Инстаграма «Караоке 2018». Да, лайк, да. Комментарий и просмотры. Поэтому всем спасибо. Спасибо за рекламу. Я хочу віддати кошти на благодійність. Передаємо важко правильному бійцю АТО твої кошти. Від тебе ще пісня на біс, і ми зараз її почуємо після того, як я скажу наступне. Цілую, люблю, бувайте! Багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та зацепило мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію. Я до всього ревную, я від тебе балдію. Йо! Тебе не любить моя мама. Йо-о-о! А ти для мене сама. Моя мама. Йо-о-о.
бабки для